А до речі, як зараз ставишся, ну, типу, до корекції зовнішності? А що ти маєш на увазі? Ну, зараз дуже популярна є така штука, що там дівчата роблять собі губки, скули, віки нарощують і всяку таку штуку. Короче, нарили фотку моєї колишньої, напевно, так? Нарили фотку твоїх більше колишніх, там і дружина якась, яка потім виявилась не дружина, але загалом, так. Ну, шалопутки якісь, коротко кажучи. І тут тепер і тут теперішня дівчина Богдана така. В мене, знаєш, якось так, напевно, не тільки в мене, а й в багатьох, типу, теперішні не люблять колишніх. От якось цепочка, це правда. Причому за що я не розумію? Ну, типу, дівчина зустрічаєшся, вона не любить колишніх, потім з іншою вона не любить цю. І вона якось так пик-пик-пик-пик. Хоча я не чому розумію, чому так чому... справді, дівчата? Ні, для мене це абсолютно незрозуміло насправді. Ну, не знаю. Я думаю, це природою закладено. Це в генах тече просто. Може. Ні, на рахунок пластики і корекції, якщо зроблено класно, якщо зроблено правильно, і якщо, наприклад, дівчина дійсно цього хотіла, і це її, а не якесь нав'язування моди, там, чи сказав хтось, ще щось, тоді це може бути. А якщо вона зробила, бо всі роблять, то, а це їй абсолютно не пасує, тоді це мінус. А як зараз може бути не нав'язування? Як можна думати, що ти сам прийняв цю думку, якщо ти заходиш в інтернет, а там, ну, типу, буквально всі щось зробили... всі щось зробили з собою, і або це навіть маска в інстаграмі, яка створює ілюзію того, що типу тупо всі з обколотими там, я не знаю, губами або що. Ну, Кіра Найтлі, наприклад, не обколена, Наталі Портман не обколена. Ні, і я, ще я... дуже багато різних дівчат, відомих чи жінок популярних, тому якщо це не твоє, то не треба цього робити. Ну, але це більше річ йде про молоде покоління, яке заходить в інстаграм, бачить дівчат дуже обколотих і думають, що це окей. Так виглядають красиві жінки. Потім дивляться на себе і вони так не виглядають. І це спричиняє комплекси насправді. Це велика травма для підростаючих дівчат. Можливо, окей для чого? От кажете, думають, що це окей, окей, ну, щоб що? У нас же зараз дуже багато лідерів думок, блогерів, які я себе розумію. Позиціонують. Ціниться не те, що окей, а ціниться завжди індивідуальність. Людина, яка стала популярна в тому чи іншому, неважливо, чи вона співає, чи грає, чи пише картини, чи пише книжки, вона вистрілює і стає відомою, популярною, щасливою тільки тоді, коли вона є собою, коли вона індивідуальна, тому що неможливо повторити чужий успіх. Якщо я піду по стопам Арнольда Шварценеггера чи Ван Дамма, я ніколи, в кращому випадку, я буду номер два, і про мене ніхто не дізнається. Тому завжди вистрілює індивідуальність.